Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Салобіт, його незмінний ведучий я Данило. Сьогодні зустрічає Грейв під назвою «Третій день», не тільки з синглом, ще й з кліпом на Ютубі. Піде у Родзинк Рекордс, власне кажучи, 17.08. Ніфіга собі, хто б міг подумати, так? Що буде? Дуже цікаво зацінити, друзі, так що поїхали. Так, 2080 там, let's gear it. Дисклеймер. Увага! Увага! Ого! Антисемітизм тепер легальний! The fuck? Бро, подай мені паніку! Сьогодні катаємо, містом блимає Бартронік! Третій день я їм сміття, відчуваю коліку! Я не був вдома, починаю сторіти! Баксів за відсіку тайці, щоб без страху вести. Шприци сейчу, я не спонсілись, все щоб стати тести. Моє лайно курять у різних місцях, малі та дресен. Твоя мрія популярність, моє нахапати все. Працював так довго в цій дирі, що отримав весь кінг. А машина їде далі, в ній два трупа, вона кескет. Нема чим платити, дуже прикро, сіме хером прес. Все одно це не свак, тому притримай свою впертість. Ця машина їде далі, вона несе нас у безвість. Мене забере богиня Калі з Києву на той світ. Я не вчився так читати, просто вулиць досвід. Я вбиваю ці біти, як трансовані тостер. Оу, Грейві, може це занадто? Похуй, цю мене Леся Гасичак, бо я бру як трактор. Це вся суть мого життя, бути нетолерантним. Я нібито полковник страйкер, весь час хібу мутантів. Бро, подай мені поніку. Сьогодні катаємо містом, глимає парк троїк. Третій день їм одне сміття, відчуваю коліку. Третій день я не був вдома, починаю сторітел. Нігер! Що? От такий кліп від, блядь, Грейва, власне кажучи, як я зрозумів, тут всі з Родзинки Рекордс. Я хочу сказати, насправді, безмежний респект, по-перше, Родзинки Рекордс, в цілому Родзинці Рекордс, мабуть, скоріше так, буде правильніше. Так, це дуже приємні люди, це люди, які мене підтримують вже доволі дуже давно, так, мій канал, мене особисто, типу. Типу, дуже-дуже-дуже приємні, дуже класні люди. З самим Грейвом, типу, якщо я пам'ятаю правильно, то Данило Боте мені якось задонатив колись давно трек Грейва, типу, послухай, каже, прикольно. І це дійсно цікава музика, прикольно. Якщо ви почуєте, там теж Масло чи Жаба, так, начебто так, там щось такі треки були в Грейва, типу, там взагалі там такий роз'їб, там несеться дуже-дуже щось кайфове. Це, типу, такий навколоцкульний реп, так, але, типу, самі розумієте, що він має свою нішу, так, Грейв. Грейв це дуже... Якщо ви пам'ятаєте, так, він наче навіть знімався у Артема Безкровного, так, на цьому, на типу, на дебатах з ким він був, щось там з ЛГБТ-активістом, щось таке, так, він був, так, це дуже, давайте скажімо так, це дуже харизматична особистість, мабуть, це буде от найправильніше слово, так, найтактовніше, найправильніше слово щодо Грейва, типу, у нього є своя ідеологія, скажімо так, у нього своє бачення світу, так, типу, я з нею не дуже згоден, в багатьох, як ви бачили, навіть там доволі такі приколі провокативні, ну, самі розумієте, так, приколи свої, ух, бля, ніхуя ти, приколісь, приколи свої є у Грейва, тобто він дуже харизматична особистість, так, і він, в принципі, це транслює свої пісні, і вони, типу, звучать самобутньо, вони звучать самобутньо, вони звучать харизматично, вони звучать прикольно, є дуже великий доволі відсоток, так, людей, яким подобається така музика, так, який такий навколо олдскульний реп, там, про траву, про шмаль там і так далі. Я типу, таке не дуже слухаю, в принципі, мені, мабуть, тільки Масло сподобалося від Грейва в цілому, так, але я такий не любитель такої музики. Але, типу, ну, це прикольно, це має місце бути, друзі, давайте перейдемо до оцінювання. І у нас тут, як я зрозумів, прям конкретно нема приспів. А, ні, приспів є, він в кінці повторюється ще раз, так. По особисто кажучи, ну, це прикольна музика, ну, давайте чесно скажу, з вами, власне кажучи, скажемо, це прикольна музика. Питання, давайте, залишимо на Росії. По структурі тексту та пісні, у нас треки де скільки? Треки де 1.40, таке дуже швиденечко, напихування у нас відбувається панчами. А, я, блін, не поговорив з приводу кліпу. Кліп непоганий. Кліп прикольний, мені б хотілося бачити 4К, але, в принципі, 1080 нормально, так, він там в деяких місцях був трохи такий, як трохи пікселізований, це зрозуміло, так, тому що не 4К.
цілому кліп прикольно зроблений, кліп зі смаком, типу, він дуже простий, так? Там просто чуваки там на студії десь пофлексили, так, типу, познімали себе з таким собі світлом, типу, ну, тут і, знаєте, тут і воно і було, як сказати, так, задумка про це, так, тому, типу, тут і не доїбешся. Кліп хороший, за, типу, за ці, скажімо так, за ті гроші, так, за які, скоріше, це був зроблений, так, а, скоріше, можливо, він навіть був зроблений безкоштовно, там, за бутилку пива, не знаю, типу, щось такого, але, типу, він зроблений непогано. По структурі тексту та пісні. Мені дуже подобається робота з римами. Робота з римами мега кайфово, насправді, типу, від Грейва, типу, він харизматичний, що ти можеш сказати, по структурі тексту поставив на 8, і по мелодійності виконання, насправді, я б навіть поставив трошки вище, тому що мелодійність прям кайфово в римі. Ну, я б хотів спочатку поставити 0.9, але потім я розумію, що, ну, буде більш об'єктивно, буде, якщо поставлю 0.8, дійсно, цьому треку. І по аранжуванню доволі простий біт, але в той же час він працює, він, типу, кайфовий, він працює на кайф, він працює на вайб, на атмосферу цього треку. Ну, блін, він круто зроблений, біт, дійсно круто зроблений на атмосферу, але я не знаю, чи на 7 чи 0.8 за це ставити по аранжуванню. Ну, можливо, якби був якийсь бріджик, так, з переходом в приспів, от можливо, або якийсь в приспіві, типу, трошки змінити аранжування, от чогось мені такого не вистачило. Так, в цьому він валить протягом всього треку, типу, майже не змінюючись, ну, типу, 0.7 можна поставити по аранжуванню. Ну, типу, це така музика, блін. Це така музика повинна. Ну, грає в третій день, нас набирає 3-6 балів. Чи можна було б трохи краще, ну, от по особистих речнях. Але в цілому так. От мені, що подобається, так, це селовбутність Грейва, так, і, в принципі, гострота тексту, так, і дуже цікаві, типу, рими від Грейва. Але в цілому, так, це музика така доволі нішова. Мені здається, ну, на плюс-мінус оцінка співпадає з... так мовити, з об'єктивністю. Я як мінімум сподіваюся на це. Ну що, друзі, дякую вам за перегляд. Дякую Родзинці Рекорд за підтримку, знову ж таки, каналу Салавбіт, людини, яка стоїть за каналом Салавбіт, тобто мене, власне кажучи, так. І, друзі, підписуйтесь на канал, ставте подобачки, друкуйте коментарчики, ну ці всі знаєте, оці всі ваші приколи, теми ютуберські. І, друзі, пам'ятайте, що все буде Україна, і ми побачимося з вами пізніше.